Всім привіт! Ми в мальовничому куточку неймовірному місті Буча. Сьогодні у нас третій заключний конкурсний день фестивалю «Соловейко України». Сьогодні ми нарешті дізнаємось імена переможців. Нерви просто зашкалюють у всіх, як у конкурсантів, так і у членів журі. Але переможе, звісно, найкращий. А ми вам це покажемо. А паралельно з репетицією гала-концерту проходила підготовка до зустрічі засновника фестивалю, президента України 1994-2005 років Леоніда Кучми. Для мене це велика радість, що всі ці роки ми ні в якому разі не відвертаємося від них, не кажемо, що нам також тяжко, а кажемо, що люди добрі, до всіх звертаємося, особливо до бізнесу. Допомагайте дітям, бо ми всі кажемо, що це завтрашній день, а коли трошки треба це зробити, забуваємо. Велике, думаю, свято сьогодні, талановиті дуже діти, я знаю відгуки наших великих співаків про цих дітей. Мені це дуже приємно. Хочеться, щоб це ніколи не закінчувалося, щоб це все продовжувалося. П'ятдесят кращих вокалістів з 470 поданих заявок на участь, 17 областей України на одній сцені і таке довгоочікуване оголошення переможців. Ночі, де покинуть.
твоя. Навколо витає святкова атмосфера. І є вже ті, хто налаштовані завітати наступного року на 10-й фестиваль «Соловейку України», щоб взяти гран-прі на наступний рік. На наступний рік. Приїду на гран-прі. Сьогодні теж не то, що хвилинка, у мене дві хвилинки слави, два фото сьогодні роблять зі мною. В Україні прийшла весна. З весною відроджується все. Відроджуються проліски, дівчата, пісня і відроджуються ми. Це єдиний фестиваль-конкурс, на якому звучить пісня тільки українською мовою. Я дякую за вашу віру в Україну, в наших дітей, в наших соловейків. І хочу сказати, що готуйтеся до наступного ювілейного 10-го фестивалю, і я наперед кажу, що ми краще, тому що у нас в серці Україна. Мені надзвичайно приємно, що місцем проведення саме обрано організаторами місто Буча. І ми вже добрих 5, а в деяких фестивалях і 7 років співпрацюємо з Мар'яном Іллічем Гаденко, з його творчим колективом. І два фестивалі, яким опікується президент нашої держави Леонід Данилович Кучма, двічі на рік проходять в нашому місті. Спілкуюся з нею, трошки розраджу цей смуток, хоча ні, це не смуток, це втома. Це щаслива втома. Приємна, щаслива втома, що нарешті все це добігає свого логічного завершення. Юлічка Котлінська. Я вже втретє сиджу на цьому кріслі журі і дуже важко. Важко, тому що за кожне слово треба відповідати в будь-якій професії. І нам так само. Повірте, співати легше. Ти відспівав і пішов. А коли ти сидиш, дуже багато учасників, всі сильні і важко сидіти. Навіть морально важко вислухати таку велику кількість пісень. Тому я така втомлена, така в мене втома, приємна втома. Проробна робота дуже гарна, довга. І надіюсь, що наступний рік знову буде все краще і краще.
Друже, вітаю тебе з четвертою премією. Нагороджую тебе за заслуги перед Мар'яном Гаденком. Так, так. Мар'яна Ілліча поважаємо. Ми йому дякуємо за те, що він проводить таку патріотичну місію, серйозно, українська пісня – це щось неймовірне. І так як він проводить фестивалі, я не бачив такого організатора, як Мар'ян Гаденко. Ну ще є Олександр Горець. Олександр Горець, ти що, біжиш? Тут уже... На ньому тримається українська пісня, українська культура. Це на Олександру Гурцю. Українська мелодія. Це на Гурцю, на Олександру Гурцю. Да, да. Тоді, друже, дякую тебе. Забрали в мене душу, серце. За 3 дні я втратив останні сили. Я хочу додому. Я хочу дивитися футбол. Я люблю жаліти людей. Допомагав нам сьогодні керівник МК-студії Ігор Дубіна. Ми це зробили. Вже потихеньку люди розходяться, потихеньку сходить оця святкова ейфорія, але кожен, хто був цього року на фестивалі «Соловейко України», кожен має намір приїхати і на наступний рік. Тож приїздіть і ви вже на 10-й фестиваль, конкурс «Соловейко України». Буде спекотно, буде ще більше цікавого, буде ще більше унікальних і геніальних виконавців, які в майбутньому будуть представляти нашу Україну на весь світ. Слава Україні, слава нашим героям і слава фестивалю «Соловейко України». Друзі, і ще одне хотіла зазначити. Підписуйтесь на YouTube-канал Мар'яна Гаденка, адже саме там ви зможете подивитися повну телеверсію гала-концерту нашого фестивалю. І, звісно ж, щоденники, які ми старанно готуємо для вас разом з Марс ТВ. Все. Дивіться Марс ТВ.